Конфлікт двох ядерних держав – Індія та Пакистан – збили військові літаки одне одного. Загострення почалось у ніч проти понеділка. Тоді індійські винищувачі вторглись у повітряний простір Пакистану та обстріляли табір бойовиків, які влаштовують теракти в Індії. У понеділок Делі знову відрядило військові літаки у бік Пакистану. Два з них були збиті. Пілотів одного пакистанці полонили. Інший літак упав неподалік кордону в індійському Кашмірі. Наразі ми знайшли тіла двох людей. Спершу нам треба дочекатись представників військово-повітряних сил, а потім вже будемо розбирати рештки. Ісламабад назвав вторгнення у своє небо актом агресії і у відповідь також обстріляв індійську територію. Наразі небо обох країн закрите для авіасполучення. Аеропорти теж не працюють. Історія вчить нас, що всі війни тривають довше, ніж сподіваються лідери. Минулі війни тривали так довго саме через такі прорахунки. Тож я питаю Індію, зважаючи на те, яка у нас і у вас є зброя, чи можемо ми дозволити собі помилитись? У Пакистана та Індії є ядерна зброя. Країни за останні 70 років воювали тричі. Однак тоді ще ядерною зброєю ані Делі, ані Ісламабад не володіли. Розробили її обидві держави в 90-х роках. У Індії та Пакистану і досі є територіальні претензії одне до одного.